Вас вітає група компаній «Інтелектуальний сервіс». У цьому відео ви дізнаєтесь, як автоматизувати процеси обліку та управління студентами у закладі освіти за допомогою ERP-системи ISPRO. Для роботи з модулем попередньо необхідно провести базові налаштування під системи облік персоналу, а саме створити види оплати – академічна стипендія, іменна стипендія, соціальна стипендія та їх різновиди, матеріальне заохочення тощо. Створити види обов'язкових утримань із нарахованих сум стипендій. Це податок з доходів фізичних осіб, військовий збір, профспілкові внески тощо. Та створити виплати, наприклад, виплата стипендії. Враховуючи той факт, що ці нарахування, утримання та виплати є чіткими та законодавчо визначеними, їх налаштування та алгоритми розрахунку вже включені нашими спеціалістами в галузеве рішення управління студентами та не потребують додаткових витрат, наприклад, витрат часу на етапі впровадження модулю. Далі налаштування проводимо в підсистемі облік студентами. Довідник, форми навчань, курси, освітньо-кваліфікаційні рівні та навчальні схеми налаштовуються під індивідуальну специфіку навчального закладу та галузі, до якої він підпорядковується. Важливою складовою ефективної автоматизації обліку та управління студентами є чітка та зрозуміла структура підрозділів та факультетів. Розгорнута багаторівнева структура підрозділів дозволяє швидко отримати оперативні дані та звіти у розрізі як цілого факультету, так і спеціальностей та форм навчання. На закладці параметрів встановлюємо терміни зберігання архівних даних, тобто особових карток, їх розрахункових листів, наказів тощо. Функціонал керування доступом передбачає розмежування доступу до даних системи в залежності від функціональних обов'язків співробітників. Як правило, це стосується тих випадків, коли в модулі працюють декілька користувачів. Ключовою підсистемою модулю є загальна картотека студентів. Вона відображається як в цілому по закладу, так і в розрізі конкретного факультету, його спеціальностей, форм навчання, курсів чи груп. Всі дані легко фільтруються по потрібному вам полю, тобто табельний номер, прізвище, ім'я по батькові, форма навчання, курс, група, дата зарахування. Загальна картотека складається з всіх окремих карток студентів. Ця картка містить обов'язкові поля для заповнення, а саме табельний номер, прізвище, ім'я по батькові, факультет, спеціальність, форма навчання, курс, група. Більшість полів ви вибираєте з довідника, а не вводите вручну. Наприклад, бюджетна чи контрактна форма навчання, графік, система оплати та розмір стипендії. Обов'язково вказуємо дату зарахування студента, фіксуємо його ідентифікаційний код та визначаємо джерела та коди бюджетної класифікації для нарахованих та утриманих сум стипендії. Додатково для контрактників відображаємо інформацію в полі «Контракт», для соціальних категорій – в полі «Сирота». Переглядаємо розрахунковий лист студента. Дані можна бачити як в розрізі всього періоду навчання та нарахування стипендії, так і конкретного місяця. Зліва відображається загальна сума нарахованої стипендії, справа – утримання із суми нарахованої стипендії. Щоб автоматично провести виплати всім студентам, необхідно перейти до підсистеми списки на перерахування. Натискаємо «Реєстр», «Сформувати документи», вибираємо необхідний вид виплати, зазначаємо параметри по підприємству в цілому, по регіонах банках, виключаємо утримання з нарахованих сум, виплату проводимо в повному обсязі та за повний місяць, в розрізі всіх джерел фінансування, окремо по кожному з них.
та натискаємо клавішу ОК. Як бачите, сформувалося декілька виплат в розрізі окремих джерел фінансування, тобто видів стипендії. Натискаємо «Правка», «Відмітити все», «Реєстр», «Закрити документи» та зазначаємо дату проведення цих виплат. Натискаємо клавішу «Ок». Статус наших виплат змінився на «Закритий». Це означає, що дані по цих виплатах передані до розрахункових листів студентів. На цьому виплата кожному студенту нарахованих сум стипендії завершена. Щоб зафіксувати стан розрахунків за місяць та отримати аналітику по нарахованих та утриманих сумах стипендії, переходимо до підсистеми «Аналітична розрахункова відомість». Проводимо розрахунок стипендії та проводок. Результати розрахунку дозволяють нам оцінити вхідні залишки на початок місяця в розрізі боргів підприємства чи боргів студентів, аналітику нарахованих сум, тобто систему оплати, надбавок, доплат, премій, відпусток тощо, та проаналізувати утримані суми в розрізі податків, виконавчих листів та безпосередньо виплат стипендій. Звертаю увагу, вся аналітика відбувається в розрізі як окремого студента, так і факультету, так і підприємства в цілому. Аналізуємо інші утримання та фіксуємо загальну суму утримань як конкретного студента, так і в цілому по факультету. Перевіряємо вихідні залишки, тобто на кінець місяця, в цілому, по підприємству та по студенту. Як бачимо, залишків у нас немає. Значить, проведені правильно нарахування, утримання та виплати за місяць. Натискаємо «Реєстр», «Розрахунковий лист». З цієї підсистеми легко перейти до розрахункового листа конкретного студента та перевірити інформацію, якщо у разі є наявні борги на кінець місяця. Переваги та користь від автоматизації процесів обліку та управління студентами за допомогою ERP-системи ISPRO виходить далеко за межі того базового функціоналу, який ми розглянули у сьогоднішньому відео. Враховуючи цей факт, пропонуємо вам провести індивідуальну демонстрацію, яку ви можете легко замовити на нашому сайті intelserve.net.ua, перейшовши по нашим продуктам та знайшовши галузеве рішення ISPRO освіта. Натискаємо «Детальніше», далі натискаємо кнопку «Демонстрація». Заявка на демонстрацію досить легка, вам потрібно заповнити лише ваше ім'я, контактний телефон та імейл та натиснути кнопку «Замовити». Поряд з замовленням демонстрації на нашому сайті ви знайдете інформацію, чому саме обирають галузеве рішення ISPRO освіта, кому підходить таке галузеве рішення та які переваги ви отримуєте від впровадження галузевого рішення ISPRO освіта модуль облік студентами. Поряд з цим ви завжди можете до нас звернутися за контактними телефонами, які ви бачите на вашому екрані. Обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі. Дякую за перегляд.